Це один із магазинів у селі Біла. Позаду мене – алкогольний відділ. Придбати спиртне з 22:00 по 8:00 наступного дня жителі села не зможуть. Продавчиня Леся Якубович нововведення прокоментувала так. Хто хоче випити, то і вип'є, знайде горілку після 9-ї години. Зараз торги дуже впали. Та й на все впали. Товар подорожчав, зросли ціни на все. Люди обмежують собі де, в чому. Та і алкоголь обмежують. Василь Шойда живе у Білій. Чоловік каже, після 22-ї години алкоголь у магазинах раніше не купував. Добре, що обмежують, будуть менше вживати алкоголю, відповідно, довше будуть жити, менше буде захворювань, менше буде ДТП, якщо хтось їздить за кермом. 52-річний тернополянин Олексій Федек в Білу їздить на роботу. Каже, біля його будинку є цілодобовий супермаркет. Там теж не продають алкоголь нічний час. Я до цього звик, що алкоголь після 22-ї години не продають. Там ніяк не продають, тому що там охорона, і ти нікого не впросиш ні за які гроші. Я незалежний від алкоголю. А якщо в мене якийсь день народження чи щось, я купляю завчасно алкоголь в такій кількості, щоб мені хватило для моїх гостей. Секретар Білецької сільської ради Віталій Когут показує проєкт рішення про заборону продажу спиртного в нічний час. Чоловік розповідає, за проголосували 16-17 депутатів. Ми взагалі консультувалися з іншими громадами, в яких це рішення було прийнято. Відзиви є позитивні, тому що це якби зменшує, грубо кажучи, там криміногенну ситуацію в громаді. Ми взагалі як сільська рада, ми за здоровий спосіб життя. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.